На Кіровоградщині рятують постраждалих через війну тварин. У Кропивницькому відкрили центр підтримки маріупольців, а в Новоукраїнців висловили недовіру очільниці громади. Розповідаємо, якими були події цього тижня. Вітаю в етері телеканалу «Вітер». Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» запрацював у Кропивницькому. Це п'ятий в Україні хаб, де маріупольці можуть отримати юридичну, психологічну, медичну та гуманітарну допомогу. На відкритті закладу побувала наша знімальна група. Відкрили центр в приміщенні міського ЦНАПу. Тут допомагатимуть вимушеним переселенцям з Маріуполя облаштовуватися в Кропивницькому. За приблизними підрахунками, в області оселилося понад 5 тисяч маріупольців. Наш посил – допомогти маріупольцям адаптуватися на новій території, в нових умовах. Як ви знаєте, в нашому місті відбувалася велика трагедія і практично більше половини, можна сказати, весь міст уїхав по Україні і в інші країни. Маріупольчанка Ольга Малишева вже отримала продуктовий набір. Жінка каже, їхній родині продуктів вистачить на тиждень. Такі набори маріупольці, що зареєстровані на Кіровоградщині, зможуть отримати двічі на місяць. У нас троє в родині, думаю, вистачить. Ну, раз на два тижні сказали приходити, 5 липня, ну, ми ще ходимо, отримуємо другі гуманітарні допомоги. Крім того, у центрі «Я Маріуполь» переселенці зможуть отримати медичну та психологічну допомогу, а батьки можуть ненадовго залишити своїх малюків у дитячій кімнаті. Фінансуються центри «Я Маріуполь» за рахунок благодійних організацій. На відкриття закладу у Кропивницький приїхав міський голова Маріуполя. І сьогодні на нашій мапі нашої держави виїхало більше 200 тисяч маріупольців, які сьогодні чекають на допомогу. Вони сьогодні очікують, що держава їх не забуде, що вони поряд тут отримують ту важливу допомогу і підтримку з боку держави України. І тому ці центри, вони не винятково виникають сьогодні на мапі нашої держави. Працюватиме центр в той же час, що і ЦНАП, в якому він розташований. Щодня з 8 до 18, крім неділі. Анна Гончаренко, Марія Тарасенко, телевізійні новини CBN. Криками селян та зі скандалом завершилася 17-та сесія Ганівської сільської ради у Новоукраїнському районі. Зокрема, місцеві мешканці звинувачують очільницю громади у відсутності звітів та у нарахуванні собі зарплати у 70 тисяч гривень. У ситуації розбиралася наша Марія Тарасенко. На засідання сесії до Ганівського будинку культури прийшли зо два десятка місцевих жителів. Понад дві години люди чекали, аби поставити питання голові громади Людмилі Гаразді. Звернення зареєстрували депутати на початку сесії. Проте сказати слово людям не дали і завершили засідання. Обурені таким відношенням, люди намагалися затримати очільницю громади усіма способами. Зрештою, покидати приміщення голові сільради довелося у супроводі поліцейських. Ніякої звітності в районі не було. Ми приїхали, запити до неї давали, до голови ОТГ. Вона ніяких відповідей нам на запити не надавала, жодної відповіді на запити не було. Ми сьогодні вирішили прийти, щоб спитати, не було сходки ніякої, щоб очитатися про роботу її. Вона каже, що ми її не хочемо, ми її не мішаємо робити. Хай вона працює, але хай вона працює для села, для людей. Голова Людмила Гаразда каже, уся інформація та звітність у доступі на сайті громади. Діалогу я не бачу, тому що вони не чують. Вони надумали собі фейкові якісь проблеми. І вони це розкручують в соцсетях, вони сіють агресію. І показуючи, більшість людей зразу реагувала на це. Але потім поняли, що це все не підтверджені факти. Ну так само я ж кажу, що фейк вони випустили, що я 70 тисяч отримала у війну. У підтвердження очільниця показує бухгалтерську відомість. Каже, у березні отримала 32 тисячі гривень зарплати та оздоровчих відпускних. Ось ця цифра, а тоді ж вона розбивається на заробітку. Та крім зарплатні сільської голови, людей цікавлять й інші питання.
Наболівше питання за гуманітарку. Гуманітарка, так як сказали, що ще люди підійдуть. Гуманітарка для всіх видається одинаково. Відповідно, як приїхав товар, вони повинні були розфасувати його одинаково в кожний пакет і дати кожній людині. Це не зроблено було. Одній людині далось одне, другій – другій, а третій взагалі нічого не далось. Наразі на території громади проживають 88 переселенців. Гуманітарна допомога для них надійшла ще у травні. Борошна, олія, дитяче харчування, крупи, миючі засоби, снеки, газовані напої, матраци та одяг. Коробки з цим всім стоять у сільраді. Документу, скільки зрештою людей отримало допомогу, не знайшли. Голова ж громади завіряє, допомогу отримують усі, хто її потребує. Ось скільки коробок, всіх миючих засобів. Люди приходять і кажуть, та ні, кара, там дві штучки, одну штучку, там що-нібудь це. Ну, все ми роздавалися тут, дійсно. Миючі засоби сюди, дійсно. Ми роздаємо все. По потребі людина звертається. І якщо вони кажуть, що ми комусь не дали, ну такого не може бути, щоб, наприклад, людина звернулася, а ми їй не надали. Також учасників зібрання цікавили питання догляду за комунальними закладами, територією громади та призначення на посади членів сім'ї Людмили Гаразди. Надалі жителі Ганівської громади сподіватимуться на підтримку місцевих депутатів, аби спільно вирішити усі проблеми. Яна Семенюк, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Українці зможуть отримати відшкодування від держави на підтримку садівництва та виноградарства. Держава видаватиме гранти на суму від 300 до 400 тисяч гривень на 1 гектар садів, що становить близько 70% від середньої вартості висадки. Очікується, що завдяки такій підтримці буде висаджено 10 тисяч гектарів нових садів. Загальний бюджет програми – 4 мільярди гривень. Так само, як і з теплицями, отримувачі грантів повинні мати або власну землю, або землю в користуванні щонайменше на 25 років. Проєкт вашого саду може бути від 1 до 25 гектарів. Кошти також надаватимуться не готівкою, а на банківський рахунок для прозорої закупівлі саджанців, обладнання, систем поливу, добрив тощо. Поряд з людьми від війни страждають і тварини. Домашні улюбленці втрачають домівки і господарів, а іноді і фізично потерпають від дій ворога. Наші журналісти зняли цього тижня неймовірні історії порятунку чотирилапих. Як рятують від війни тварин на Кіровоградщині – дивіться далі. Пошли працювати. Пошли. Це трирічний шпіц-тет, який разом з господарем був змушений полишити свій дім у Рубіжному. Тепер він зустрічає переселенців у Кропивницькому гуманітарному центрі. Хорошо відлікається. Тет оббігає всі локації та повертається до господаря. Разом з іншими волонтерами його господар Вадим сьогодні фасує продуктові набори. Це боби, паста, сосиски. Вадим і Тед з початком війни не поспішали виїжджати з Рубіжного. Допомагали там евакуювати людей. Він зі мною завжди був в автомобілі. Коли стало геть небезпечно під обстрілами, поїхали самі. У пошуках житла в Кропивницькому прийшли до гуманітарного центру. З першого ж дня й лишилися тут працювати. Тут уже сформувалася справжня волонтерська родина переселенців. І Тед ще дужче згуртував її. Чим-то для нас це релакс. Просто підняття настроєння. Пес піднімає настрій не лише у штабі, а й в інтернеті. Для цього волонтера Теда зареєстрували у Тіктоці. А це бойовий товариш нацгвардійців – пес з кумедною кличкою Балбес, який потрапив у геть некумедну історію. Собака зазнав поранень внаслідок ракетного удару по Олександрійському аеродрому 15 квітня. Військові знайшли улюбленця у важкому стані тільки через кілька днів після трагедії. Рвана рана передньої правої кінцівки в неї, зробили обстеження, надали першу медичну допомогу, обробили рану дезінфікуючими засобами, накладали пов'язки з мазями, також проводили лікування антибіотикотерапію, застосовували. Ветеринари поставили балбеса на лапи, проте рана була важка і запущена, тож реабілітація триває й досі. Зараз роботи в Олександрійських ветлікарів значно додалося, адже надають допомогу і чотирилапим гостям з інших міст України. Внутрішньо переміщеним особам вже в цьому році, з початку війни, ми надали допомогу 108 собакам і 72 котам. Собаки і коти – вони люблять своїх хазяїв і бачать, що хазяїни в стресі, тому що виїжджають з свого рідного міста, і собаки теж стрес переносять тяжко.
І проблеми по захворюваннях любі, починає коліентеритколітів, це захворювання кишечника, і закінчується всіми тими хворобами, що може бути. А військові чекають повернення балбеса у стрій і дякують чотирилапому за багаторічну службу. Цей пес, наскільки я знаю, що він живе вже около 14 років. Наскільки мій вік, він припав на 7 років, що я з ним служу. Проходив військову службу, він не раз нам допомагав проявити ініціативу в діяльності нашого горизонту. Хочемо виразити подяку цій собаці, нашому товаришу, нашому другу, в якого є кличка така «Балбес», коротше. Лікарі дають позитивний прогноз щодо одужання балбеса, попри те, що внаслідок вибуху пес втратив слух. Втім, не втратив любов своїх побратимів, як і чотирилапий волонтер з Кропивницького. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, Юлія Бабак, телевізійні новини СБН. Патріотичне печиво для захисників готує Олександрійка Олександра Фурса. Імбирно-медові смаколики з написами «Слава ЗСУ» та «Переможемо разом» їдуть у найгарячіші точки, надихаючи наших воїнів. На кухні господині-волонтерки побувала наша Євгенія Ніколаєва. Ось ложу з одної сторони «Слава ЗСУ», з другої «Разом переможемо». Заложую в цей конвертик. Оце вже готовий смаколик. Для хлопців, я думаю, приємно. По-перше, розкриє, пахне домом. І гарненько. І патріотично. Чергова партія печива вже майже готова до відправки. Його на власній кухні випікає пенсіонерка Олександра Фурса. На виготовлення смаколиків жінку надихнула подруга-волонтерка. Надихнула мене моя колишня колега Люба Васильівна Чернецька з Балахівки. Вона там працює у штабі, вони все роблять, навіть сигарети. І вона мені каже, ти не могла б оце пекти оці печенюшки, бо у нас просять, а ми ж не можемо всіх обезпечити. Кажу, я попробую. В інтернеті жінка замовила спеціальну формочку і патріотичні написи. Намалювала сердечко і намалювала надпис, який би я хотіла зробити на цих печенюшках. І попросила його це зробити. І він мені через деякий час, я звичайно почекала, він прислав мені ці штампіки окремо і сердечко. Інтенсивно працюю, що воно в мене трошки розвалилося. Я попросила його, щоб ще прислав. І штампіки такі, ось такі маленькі. «Разом переможемо» і «Слава ЗСУ». Випікати почала приблизно 2 тижні тому і вже з допомогою волонтерів відправила на передову майже 400 запашних сердець. Рецепт намисно обрала такий, щоб було не лише смачно, а й корисно. В самій назві заложено те, що треба для хлопців. Їм треба сила, їм треба воля, їм треба мужність. А мед – це ж є сила, да? А імбір – здоров'я. Тісто має вистоятися, потім його треба ретельно розкатати і вирізати серця. Напис наноситься перед випіканням. Я наважилася долучитися до процесу. Це ж горі слава, да, Ісуса силу, да. Отак от, да? Да. А ну, не сильно. Ага. Получилося, отак. Треба, щоб не сильно воно, щоб не прилипало. Да? Щоб не прилипало. Господиня планує розширити асортимент, тож невдовзі з'явиться печиво з написом «З Україною в серці». Так, Олександрійка прагне передати захисникам частинку рідного дому, а ще любов та вдячність. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН. У неділю 26 червня о 20:00 одразу на всіх регіональних телеканалах та радіостанціях транслюватиметься благодійний концерт «Місця щасливих людей». Мета заходу – зібрати кошти для відновлення української медіаінфраструктури, що постраждала від російської агресії. Концерт відбудеться у рамках ініціативи «Медійне серце України». Ініціювала і створила захід музична премія «Юна» за підтримки Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Глядачам покажуть найемоційніші виступи премії «Юна» за 10 років, а також гімн благодійного телерадіоконцерту, нову версію пісні Кузьми Скрябіна «Місця щасливих людей». Подивитись концерт на телеканалі «Вітер» можна буде у неділю о 8 вечора. Зараз багато міст постраждало саме з медійної точки зору. От у вас є мовлення, а в багатьох містах нема мовлення. Тобто люди абсолютно не знають, що коїться в країні, в світі.
І це не стільки ж важливо, як хліб. Тому ми поєднали в нашому, скажімо, концерті, програмі, як хочете так називати, ми поєднали цю пісню як гімн, ми поєднали 12 найчуттєвіших номерів з музичної премії «Юна». Такими подіями запам'ятався цей тиждень. Більше дивіться новини на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Ми вже готуємо для вас свіжу порцію інформації, а ви тим часом бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!